перший мученик за віру. Последний православний Мукачево-Мараморський єпископ Досифей не тільки терпів гонення, но даже, уви, а про що не люблять говорити уніяти, був замучений від уніятів у Хуському замку в 1735 році. За той час русинські монастирі і храми, підкреслюю, що хтось не чув добре, русинські, монастирі православні, храми православні, більшість з яких були дерев'яні, звісно, передавалися безвозмездно нові у вірі уніатам, яких пізніше Марія Терезія назве греко-католики, бо слово «унія» не звучало по-церковному. Фактично православна церква була признана католицько-мадярськими властями вне закону. Русин уніят ставав нібито з правами більшими, но самі прості русини, видя, що не можуть остановити це гонення, отстояли свої права в некоторых особых условиях унии. Так, например, сохранение за уніятами церковно-слав'янського язика, слав'яно-русинської проповіді, говорити по-нашому, православно-візантійського обряда у церкві, русинські напіви, русинська служба, а от єпископи і священники маються і збирати лем із русинов. І ще раз повторю, лем із русинов, котрі нині священники в унії не русини, уви, вони порушники условії унії. Впрочем, унія много своїх правил нарушила, особенно скоротила послужение, увела нові западні праздники, різні принципи, а це означає, що говорити про перші условия унії не стоїть. Донецька Мукачівська уніатська церква, єпархія, називається юридично русинська. Но про це почти не говорять і навіть нам мстять у пресі, за що ми то вспоминаємо. Унікально і тот момент, що ви казали, хто був перший мученик. Так, перший мученик був Досифей, а з ним і сотні, і тисячі наших людей. Прото історія не лишила документального підтвердження. Но сталося таке диво. Насильственний перевод, державний перевод православних русинів в унію рахувався, да й до днеска рахується, великим благом для народу русинського, що часом в історії, на жаль, не підтвердилося. А з другого боку, якщо так ся ставало, що хтось із наших тих русинов, уніятів, вдруг захотів вернутися до своєї материнської православної церкви, то считалося уніятами і католиками катастрофою, бідою. Піднімали суди, переслідування, поліція, били, угрожали. Наповнена муками історія і священника Михайла Росфігівського, котрий пише про те, що як се сміхували над ним уніяти. А він казав, віра наша православна іздревле, що ви хочете з ним? Ото все заблуждення. Впрочем, думаємо, що він їм впервые указував, якщо хто хоче бути латинином, католиком, ну почему ти сперся на православній службі? Ну іди зразу приймай латинський обряд, латинську Пасху, тобто латинський календар, і тихенько собі уйди, і будеш чистокровним католиком, бо, як наші люди замічали, ніколи римокатолики не считали уніятів повноцінними католиками. Це мнення донині у народі живое. Лише у началі ХХ століття виникає движення за восстановлення православної віри, і австро-мадярські власти препятствували цьому і організовували различні переслідування. Ми вже в одній з передач говорили,
що в 1903-1904 годах був організований перший Мараморський сіотський антирусинський, антиправославний процес, на котрому 7 православних сповідників були осуждені у различні сроки, тюреми. А другий був в половині 13-го года, вже перед кінцем світової війни, коли 32 людей були арестовані за переход у православ'я. Второй Марморський сігетський процес завершився 3 марта 2014 года открытым осуждением перешедших русинов из унии православия. Исключительно їх судили за релігійні убеждення. Чому на цьому акцентуємо? Що Сталін судив і православних священників, і уніатських священників. Но ні в одному рішенні суда не указано, що судилися за те, що вони уніати. Судили їх за політику, за язик, за призови. А от наші русини на Марамор-Сігетському процесі Мадярським судом і помочю уніатської церкви, уніатської агентури, священників і доносчиків були іменно юридично засуджені за те, що прийняли православ'я.